Доброго ранку, сьогодні 12 квітня. До вашої уваги новини. На Черкащині вже майже 10 тисячам військових перерахували пенсії. Загалом перерахунок підлягає 16 180 представників силових структур. Про це повідомляє перший заступник голови ОДА Віталій Коваль. Нагадаємо, цьогоріч у лютому Кабінет міністрів ухвалив постанову про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби. Вона передбачає поетапне підвищення пенсій представникам силових органів, починаючи з 1 січня минулого року. На першому етапі пенсії підвищать в середньому на 1500 гривень, а з 1 січня 2019 року пенсії зростуть ще на 750 гривень. Про грудне вигодовування як про мистецтво. У Черкаському художньому музеї вчора презентували соціальний проект Ольги Носової-Лісєвої «Мамина сила». Протягом 3 місяців 16 родин взяли участь у проєкті про материнську любов через об'єктив. Дивіться. 32 світлини, що демонструють гармонійність процесу грудного вигодовування. Черкаські жінки вирішили долучитися до проекту «Мамина сила», аби розповісти історію справжньої любові та близькості. Євгенія Плотнікова – одна з них. Це було легко. Протягом години ми фотографувалися, харчувалися мамою. Я сподіваюся, що це будуть хорошими спогадами для мене і для неї. Я вважаю, що важливо донести до усіх жінок, як це важливо, як це прекрасно годувати свою дитину груді. Про єднання матері і дитини. Над цим проектом фотографиня Ольга Носова-Єлісєєва працювала протягом 3 місяців. Ініціаторка говорить, їй набридли сірі нудні плакати в пологових будинках, тому вирішила своїми фото показати красу грудного вигодовування. Будучи мамою, сама очікуючи дитину, а я так само була багато в жіночих консультаціях Черкас, очікування. От. І ну, я можу як дизайнер сказати, що санбюлетені, ті плакати, які там висять, вони ну, якби, геть не роблять обличчя для цих закладів. Грудне вигодовування – це справді мистецтво, погоджуються й відвідувачі виставки. Автори дуже сміливо продемонстрували це на публіку. Мені ще не довелося бути мамою. Коли до цього доживу, можливо, в мене буде інше враження. Але насправді впевнена, що зараз багато жінок відмовляються від цього. Можливо, саме таким способом донесуть, наскільки це зближує матір з дитиною. Тому впевнена, що в цьому є такий позитивний процес. Мені подобається, що вони дуже атмосферні, я б сказав би, і передають, повністю зосереджують увагу на саме маминій силі, так як називається ця виставка. О, і, в принципі, якби не викликають якихось негативних емоцій, хоча ну, дуже легко можна було зіпсувати якби, такі кадри якимись пошлостями або подібними. Експозиція «Мамина сила» триватиме в Черкаському художньому музеї до травня. Потім фотографіями планують прикрасити стіни коридорів пологових будинків обласного центру. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини. Саджанці граба, клена та липи. Вчора у парку «Сосновий бір» під час суботника було висаджено понад 200 дерев. У прес-службі комунального підприємства «Дирекція парків» пояснюють, цьогоріч у парках та скверах Черкас внаслідок буревів постраждало чимало дерев. Зокрема, у Сосновому Бору було пошкоджено понад 1,5 сотні, тож дирекція парків разом із міським управлінням екології намагається відновити кількість пошкоджених насаджень. Саджанці безкоштовно надали Черкаське обласне управління лісового та мисливського господарства. Стільки ж дерев планують висадити сьогодні у парку «Перемога». На цьому у нас вся інформація. Більше про події цього дня дивіться у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Тоді й побачимось.